За добу Збройні сили України знищили 37 артилерійських систем, 13 танків та ліквідували майже 9 сотень російських окупантів. Станом на 7 червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 212 тисяч 30 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 3873. Бойових броньованих машин було знищено 7560 одиниць. Артилерійських систем – 3640. РСЗВ – 594. Засоби ППО – 352. Літаків – 314. Гелікоптерів – 299. Автомобільної техніки та автоцистерн – 6349. Кораблі та катери – 18, БПЛО оперативно-тактичного рівня – 3219, крилаті ракети – 1171, спеціальна техніка – 492. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!